22 роки пан Ігор збирав врожай пшениці, соняха та кукурудзи на полях селища Новоданилівка Пологівського району. Каже, після 24 лютого доводиться збирати врожаї ворожих снарядів. Не знаю, як їх виривати, але вони більше 2 метрів залазять у землю. Хто їх буде виривати? Я вже таких поприворював, мабуть, штук 10. Ну, такого, щоб вони взривалися, я не бачив. Це більше всього, що снаряди, або з гаубиці, або з міномету. І вони не срабатують, і, може, негодні в кацапів, хто знає, що вони там послідні дострелюють. А так ми їх позаривали, городи я пообробляв людям і все. Ну, як взірване, лучше, звісно. Там вже їдеш, не боїшся. А як ото гради терчать, у нас по селу їх тут, я не знаю, мабуть, вже не щодо кількості. Цим же трактором пан Ігор безоплатно розвозить дрова, які привозить із Запоріжжя. За один раз вдається доправити 6 кубів деревини, говорить чоловік. Ну, в мене трактор новий, правда, я купив, одвізу Запоріжжя заховав, там він стоїть, боржалку розіб'ють. Я 20 років на нього збирав грошей, щоб купити, і розіб'ють. А так старенький трактор, він людям возив воду. Грузю зараз, бо з ковшом поїхав, дров нагрузив, привіз. Бабачкам треба, вони тут пооставалися, нікуди ж не хочуть їхати. До населеного пункту залітає російська авіація, розповідає пані Зінаїда. Ворожий снаряд зруйнував будинок її сусідки. Уламками пошкоджена й літня кухня Зінаїди. Дуже важко виживаємо і дуже важко триматися. Як бомблять і бомблять і бомблять, всю дорогу не перестають. Отаке життя в нас. От утра до ночі, а ночі взагалі трясемося. Все порозбивали. І школу, і магазини, все порозбивали. Нема нічого гіршенького в нас. Пані Зінаїді 87 років. З них 65 прожила у своєму власному будинку, який тепер на лінії вогню. Каже, покидати рідну домівку навіть попри небезпеку не збирається. Не хочу бросати свого куточка. Важко виїжджати, як воно з першого камінчика. Молодими закладали хату. І тепер оце бросить. Окупанти гатять з мінометів, артилерії та градів щодня, каже староста селища Сергій Іващишин. Наразі в населеному пункті виїхало 90% людей. Залишилося всього 110 жителів. Як раніше було там 3-6-9, да, кожного дня, то зараз буквально тижні 2 це просто ад. Страждає все, мирне населення страждає. Гатять просто, як раніше десь можна було понять, куди воно летить, то зараз просто рівняють населений пункт із землею. Анна Черевата, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.